Про кібербезпеку та інформаційну гігієну говорили представники кіберполіції зі студентами Хмельницького професійного ліцею електроніки. Організували зустріч спільно з представниками бібліотеки філії номер 11 до глобального тижня медійної та інформаційної грамотності. Його в Україні та світі відзначають з 24 по 31 жовтня. Тут студенти, які отримують знання, саме спеціалізуються на інтернеті, комп'ютерних технологіях. І ми вважаємо, що це для них буде найбільш актуально, оскільки частина з них, можливо, пов'яже саме свою спеціальність, своє життя із цією роботою. Можливо, хтось захоче виявляти кібершахраїв. Оскільки цей тиждень присвячений інформаційній грамотності, як себе вести в соцмережах, як правильно себе поводити, як себе убезпечити від шахраїв і як правильно давати відповіді в соцмережах саме тим людям, які хочуть нав'язати свою думку або змусити вас до чогось. І діти мають вміти грамотно відповідати, грамотно ставити запитання, тому що іде війна. Вони мають бути інформаційно грамотними і підкованими. І вони мають вміти дати таку відповідь гідну саме українця, яку не зможе, там, наприклад, російський громадянин йому там протистояти в такій відповіді. Студенти дізнались більше про те, як захистити облікові записи, електронні адреси та месенджери. А ще розглянули найпоширеніші види шахрайств в інтернеті, такі як фішинг, продаж неіснуючих товарів, пропозиції додаткового заробітку. Студенти зізнаються, ситуації, коли вони ледь не потрапили на гачок шахраїв, траплялися. Ми спілкувалися з подругою в Телеграмі, та в один день вона мені прислала якісь повідомлення. Тут є сайт, де там твої фотографії. Подруга, яка теж з нею спілкувалась, прийшла по цьому посиланню. Там було таке, що не виходьте з цього сайту, тому що ваша сторінка буде заблокована. І отак от в них зникли акаунти. Я не переходила, в мене з акаунтом все добре. Я переговорила з цією подругою і зробила двохетапну аутентифікацію. Я завжди робив собі безпечність акаунтів, пароль теж міняв, була одного на постійній основі. Та знався нового, наприклад, тут, що боти та чати можуть в тебе вкрасти телеграм-аккаунт і треба звертатися до поліції в цьому випадку. Спілкувались і про протидію ворожій пропаганді під час війни. Зокрема, учням представили проєкт «Мрія», який розробили представники кіберполіції спільно з волонтерами. Це синергія таких проєктів з 4 підпроєктів на базі месенджеру, Telegram 3 яких з них, націлені на блокування ворожих ресурсів, також каналів зв'язку рашистів в інтернеті, блокування фейкової дезінформаційної інформації. Заходи до Всесвітнього тижня медійної та інформаційної грамотності відбуваються також у бібліотеках-філіях громади. Ірина Муляр, Данило Біга, новини міста.